Якщо говорити про День міста сьогодні, то ми його робимо дещо з традиціями, дещо в іншому ракурсі. Звичайно, воно буде йти під гаслом, під знаком презентації міста обласного значення. І почнемо ми святкування в п'ятницю, це буде 3 вересня, о 14.30 буде нагородження наших людей, кращих людей, які подали підприємства для нагородження. Потім це нагородження, це майже 100 осіб. Повірте, ці люди заслуговують на нашу повагу. Потім о 16.30 це нагородження перейде в святкування Дня підприємця і святковий концерт до цього дня. Слідуючий захід, суботу, це буде спартакіада на нашому стадіоні. До речі, за попередніми розрахунками, буде приймати участь близько 300 людей, які ведуть здоровий спосіб життя. 6 колективів прийшли просто з доброю волею, щоб приймати участь у цьому заході. Тому з 10-ї години спартакіада на центральному стадіоні відбудеться, відповідно з нагородами, відповідно з вітаннями. Тому вас щиро запрошую, приходьте, будь ласка, тому що коли пусті трибуни, ну це ж робиться не для того, щоб просто поставити якусь там, вибачте, птічку, як ми кажемо, да, що якийсь захід відбувся. Привітайте своїх близьких, рідних з тим, що вони все-таки займаються спортом, і це прекрасно. Слідуючий захід в суботу буде о 18-й годині в Палаці культури. Ми сьогодні вже даємо запрошення. Хто прийде без запрошення, повірте, завжди знайдеться місце в залі. Буде концерт заслуженої артистки України Наталі Пелих, це наша землячка. І, якщо не помиляюсь, народного артиста України Олександра Василенко. Це красивий захід, тому запрошуємо вас на цю концертну програму. Ну, а кульмінацією свята, звичайно, буде недільна програма. Вона розпочнеться об 11-й годині на світлофорі, на школі і святковою ходою, яка буде йти від одного світлофора до іншого, до кишені, потім на площі перед Палацом культури будуть проходити всі офіційні заходи. Я просив би вас приймати участь в колоні, незалежно від того, в колективі чи самостійно, долучитися до того гуртування, яке буде прекрасним ця хода, буде духовий оркестр. Минулому році, пам'ятаєте, вже ці слова були, я повторюся, що попробуйте пройтись по главній вулиці з оркестром. Це ж прекрасно. Тому святкова колона буде прикрашена цікавими сюрпризами, особливо для діток. Тому мам із вашими маленькими діточками з колясками просимо на чолі колони піти за тими казковими героями, які будуть очолювати нашу колону. Я просив би вас спокійно до цього відноситися, це просто свято, це невимушено, повинна бути така атмосфера і добра. Потім десь об 11.15 почнеться офіційне вітання і почесних громадян міста, і людей заслужених, які будуть відзначені подякою козака Обуха, керівниками області. І, звичайно, на легкість наших молодят їм буде вручені подарунки, які будуть в пригоді, тому що пральна машина завжди знадобиться в сім'ї. Тому це буде привітання і наших ювілярів. І потім концертна програма буде йти, відповідно, є афіші і так далі. І, звичайно, буде закінчення цієї програми з 9 до 10 вечора. Буде шоу Поплавського. Це не просто один Поплавський виступає, це дійсно досягнення нашої культури. Можна по-різному сприймати, але я думаю, для всіх вікових категорій людей це буде прекрасний концерт. І протягом дня також. І на мікрорайоні Петровський також буде святковий концерт з 17-ї години. Черкаський народний хор, гурт з Києва, який буде... Куманець, правильно, який буде виступати. І, звичайно, єдине, що нам треба, щоб салют відбувся вчасно, і щоб пожежонебезпечний період нас пройшов, і щоб відбувся салют о 22-й годині в неділю, це треба, щоб дощу не було. Тому не грішимо, радіємо від свята, і все буде добре. Тому вас щиро запрошую, і для молоді після цього, після салюту, буде діджей і буде дискотека, як фінальна частина. Тому всіх запрошую на святкування. Не будьте байдужими, не сидіть у своїх домівках, вийдіть, привітайтеся з рідними, близькими,
повірте, задоволення від цього буде негайне. Я вам дякую, запрошую вас на свято.